як ото є п'яниця до чарки, так я думаю, що я не могла. Якщо я не пошию, так я вильна хожу, розумієш, от щось. 1 лютого їй виповнилося 90 років, а її оселя нині схожа на виставку вправної майстрині. Людмила Миколаївна Панченко – смілянка, яка з дитинства до сьогодні голкою нитками створює витвори мистецтва. Тож зараз про неї. Після війни ми приїхали, ми евакуювалися, тому що папа був член партії, і мамі сказали, хочеш спасти дітей, то вивозить, не мій, на останній шалон іде. І я, значить, з нею. От, і з двох мішків шила, і болгарським крестом ковір вишила, оце так, бо це виходила замуж, знаєш, і продавати наче не хочеться. Хоча зараз я вже года 4 не виставляюся, года 4-5 я вже ото в городі в Смілі то виставлялась, ото грамоти там і все там. Картини, рушники, українські етнокостюми, а також скатертини, серветки і все, чого душа забажає. Рукодільниця, певно, створила не одну сотню виробів. І це стосується не лише вишивки хрестиком, яка не остання в її доробку. Ну я як ото починаю роботу, то я тоді можу і не їсти, і не переїсти, нічого сідати, тішити. Вишивання пані Людмили не обмежується домом. Свого часу вона виготовляла красу за кордон, у церкви, на виставки. Публікації про останні нагороди за роботу і досі зберігає. Говорить, завжди приємно згадувати моменти, що й дотепер надихають. Як виставлялися ось 11-й год. Ну тут, я не знаю, тут Черкаси, ми в Черкасах і нам давали, в Смілу кожен раз давали, да? Подяка, це ось оголошується. Панченко Людмили Миколаївни. Ну, оце ж у нас були, тут я не одна, ну, вишивальщиці ці були, да, всі. І Галина Максимовна зробила такий журнал, от це от, і за кожну на страничку роботи показували. Це за мене, це там за других, ось є. За вишивкою в'язання. Тут теж має досягнення. З-під гачка Людмили Миколаївни вийшов не один виріб. Хустки, светри, шкарпетки тощо. Їх вона дарує близьким, рідним та знайомим. До слова, цього разу через журналістів Сміла.ua передала для бійців у зону ОС в'язані шкарпетки. Гадаємо, вони їм обов'язково стануть у нагоді. Наостанок привітаємо ювілярку і побажаємо міцного здоров'я і невичерпного натхнення. А ми й надалі будемо милуватися результатами праці, що потребують залізного терпіння і таланту. Треба, мабуть, любов мати до цього. Тоді і терпіння є.